Цивілізація проти традиційної російської. Пропагандисти лякають глядачів зомбоящика новим терміном. Мовляв, справжня боротьба після війни в Україні тільки розпочнеться. Тепер у Польщі. Давайте почуємо. Будуть вестись між двома цивілізаціями. Гей-цивілізацією, основу якої западної естради, де фактично вони захватили вже власть, поставили під контроль общественное мнение, поставили під контроль средства массовой информации, поставили під контроль образовательную систему, поставили під контроль медицинскую. Та, ну, вирішили черговий якийсь важель впливу на своїх громадян вигадати. В принципі, звичайно, навіть Путін не зміг промовчати про так звані традиційні цінності сімейні, які Захід начебто намагається зруйнувати. Говорив про це на 9 травня, як і у всіх своїх попередніх промовах. Ну і от уже змушує ось таких от дідів, псевдоекспертів, так само розмірковувати про якусь так звану гей-цивілізацію, якщо раніше вони там говорили про активну пропаганду, а про те, що оці у них є також травма стосовно Родитель 1, Родитель 2, да, що вони не можуть ніяк від неї оклигатись і говорять, що ну як це так. І це от вони вже потихеньку масштаби, скажімо, збільшують і намагаються вже про певне існування цілих гей-цивілізацій говорити, не те, що про певну легалізацію, до прикладу, одностатевих стосунків у європейських країнах.